Про божественність Арестовича та політичні секти України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє». І, власне, знаєте, я не зміг пройти мимо одного фрагменту відео, який я, власне, вам презентую, де Олексій Арестович так певною мірою показує, як він себе оцінює. Это в конце марта, когда вся страна на меня молилась, и я был второй по популярности человек в Украине после президента, они начали активно по мне работать на рынке черной пропаганды. Ну что тут скажешь? Вся країна молилась. Це дуже серйозно. Рейтинг, впізнаваність номер два після самого найвеличнішого Бонефтіка. Ух! Я навіть не знаю, з чого почати. Ви знаєте, такі речі, вони настільки яскраво ілюструють оцю виродженість. Насправді, ця виродженість – це не слабше, оця фраза, це не слабше, ніж весілля, де Москва там в Львові заміж виходила, чи оце друге весілля, де кварталівець там обслуговує тих, хто знущається над дівчатами. Там і так далі. Це не слабше. Це все в загальному ключі, це все взаємопідтримуючі, взаємопідсилюючі речі. Оця тотальна виродженість. Дуже добре, насправді, що вони час від часу, ну, вистрілює отака в них тотальна виродженість, і вона стає очевидною. Але це показує те, як вони оцінюють себе, як вони оцінюють всіх інших. Ну, Арестович неодноразово казав про українців, хто вони там. Тупі, примітивні там і так далі, зі зневагою. Ну, він може так говорити зі зневагою. Він достатньо розумний, в нього жодної краплини української крові немає. Взагалі нічого українського немає. Просто наскрізь гнила істота, яка тривалий проміжок часу видавала себе за патріота України, не будучи ним. Це, до речі, цікавий момент. А чого ж українці вірили, слухали і так далі? Але чому Арестович почав думати про свою божественну природу і про те, що на нього вся Україна молилась в кінці березня 2022 року? А коли ми дивимось чиїсь відео, читаємо чиїсь статті, дивимось серіал «Слуга народу», дивимось олігархічні телеканали, ми віддаємо їм свою енергію. І ми своєю енергією надуваємо его отих всіх вироджених істот до неймовірних розмірів. І коли це его надуте, вилазить потім якийсь недонаполеончик, каже, та ви всі бидло, ви всі холопи, а я знаю все, що треба, за мене там стільки-то проголосувало, і я буду робити, що захочу, я розтопчу Конституцію, я поставлю своїх, я продам вашу землю і надра. Я провалю повністю підготовку до війни. Через мене загинуть сотні тисяч людей. Мільйони людей будуть змушені покинути свої домівки. А ви всі ніхрена не зможете зробити. Бо ви мені раніше віддали свою енергію. Якось так вони думають. І ви знаєте, я думаю, що ситуація вже настільки критична, що заземлити їх можна тільки одним способом. Тільки одним. А тепер, власне, до політичних сект України. Знаєте, в нас практично немає політичних партій. Чому? Тому що там з точки зору природи, там, дефініції, означення, політична партія – це мала б бути сукупність певних людей, які сповідують одну ідеологію і об'єдналися разом для того, щоб цю ідеологію, ідею втілювати в життя, разом захищати свої інтереси там, і так далі. Ми маємо політичні секти. Одна секта зеленого кольору, одна така шоколадно-фекального кольору. Зараз одна буде такого ватно-арестовицького кольору, чи запаху, чи смаку, чи як завгодно. Це секти. В рамках кожної секти формується позиція гуру, пророка, на якого всі моляться, якому несуть, віддають енергію. І формується така інформаційна бульбашка. І в рамках тої інформаційної бульбашки руйнується критичне мислення. Туди попадають або ідіоти, або одурені, вміло зманіпульовані. Знову ж таки, треба розуміти, що проти нас працюють високопрофесійні шахраї. Знаєте, в чому специфіка шахрайства як злочину?
От є крадіжка, є грабіж, де в тебе забрали так, що ти не бачив. Грабіж це забрали, вирвали з рук, що ти бачив. Розбій це вирвали з рук і з використанням зброї. А є шахрайство. Шахрайство це коли в тебе щось забрали шляхом обману або зловживання довірою. Так от, шахрайство відзначається тим, що переважно шахрай є носієм вищого інтелекту, ніж його жертва. І дійсно в політичних, в економічних сферах, в сферах маніпуляцій, це шахраї надзвичайно високого рівня. Поки люди не починають бачити суть, вони цієї природи можуть не помічати. Вони десь на інтуїтивному рівні можуть відчувати щось, але чітко пояснити, описати то, що не можуть. І це є велика проблема. Дуже навіть велика, я б сказав, але це той реальний стан речей, який ми, власне, маємо. І в зв'язку з цим я можу сказати, що для того, щоб одна із необхідних передумов для того, щоб в Україні не формувалися політичні секти, це те, щоб ви не були довірливими, щоб ви мислили самостійно. Знаєте, людина дуже слабка істота. Людина здатна зрадити, її можна купити, її можна залякати, вплинути через близьких, ще щось. Ідеї не можуть зрадити. Вірте в певні ідеї. Не в якихось носіїв зеленого чи шоколадного і постійно чубитися між собою, а в ідеї. І от ідея побудови України майбутнього, як вищої форми організації українського народу, в якій влада і власність належать українцям, це такий базовий маленький елемент, але це одна із ідей. Якщо все відбувається всупереч цим, якщо в нас сформовано фактично з 91-го року, у нас відбувається такий собі прихований геноцид, втратити 20 мільйонів населення, втратити промисловість, втратити землю і надра, які зараз йдуть з молотка, це хіба не геноцид за своїми кінцевими результатами? Питання, хто, які шахраї і в який спосіб його над нами робили. І формування отих політичних сект для тих шахраїв є дуже важливим. Зараз Люся Арестович формує нову свою секту. Йому вже швидше за все дали під це гроші. Плюс зараз він в Сполучених Штатах Америки з певними групами впливу. Також спілкується, також вишуковує фінанси і буде продавлювати свою лінію. Його завдання – зібрати всю вату. Він через те в своїй риториці є не дуже перебірливий. Він розуміє, що патріоти, націоналісти за нього голосувати не будуть. Тому він збирає всю вату. Він для вати подає чіткі сигнали – ось я свій. Питання в тому, що ми до цього часу топчемось на місці і не визначаємо стосовно того, що вата – це вороги, які не мають права в нашому суспільстві разом з нами голосувати. Насправді, якщо так нормально розібратися. Але перемогти ми їх можемо тільки своєю рішучістю, усвідомленою, згуртованою та організованою дією. Наша найгірша поразка, на мою думку, відбувається саме на організаційному рівні війни. Ми за всі роки незалежності так і не створили української сили. І це є величезна проблема. І зараз ми вже впритул приходимо до дуже-дуже важкої ситуації, де або організуємось і будемо отаких всіх арестовичів з їх божественною природою опускати на грішну землю, і в прямому, і в переносному сенсі. Або можемо зникнути. Отакі невеселі міркування і рефлексії, але думаю, що достатньо важливі, тому прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій другий канал Мухачов Назар, запрошуйте друзів зробити те саме. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.